Антраль. Для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль. Триває спеціальний ефір на радіо НВ. Мене звати Інна Марецька. Найближчу годину працюватиму в студії я. І з радістю долучаємо до нашого ефіру Романа Пономаренка, військовослужбовця, кандидата історичних наук, військового історика. Мої вам вітання, слава Україні. Героям слава. Пане Романе, давайте проаналізуємо минулий тиждень, так, безпекову ситуацію. Вночі росіяни обстріляли Краматорськ, Костянтинівку, 5 ракет зафіксовано. 2 дні тому була ракетна атака по наших містах Умань, Дніпро і так далі. Якщо виходити із заяв військових експертів, які кажуть, що росіяни перед контрнаступом України якось стараються берегти і накопичувати ракети, то ми бачимо, що не дуже сильно вони бережуть ці ракети, дрони і так далі? Найшвидше у росіяни якраз почали, так би мовити, готуватись до нашого контрнаступу і завдають удари по тих об'єктах, які вони вважають якимось чином будуть причетні до зосередження наших військ, складів і так далі. Тобто маємо розуміти, що вони б'ють не просто так, що це терористичний удар, бо в них для того немає ресурсів, а вони там вважають якісь воєнні цілі і роблять це сугубо з військовою метою. Але ж, як ми бачимо, не виходить по воєнних цілях у них зовсім потрапляти, але в житлові квартали, в житлові будинки це вже як традиція. Не виходить, бо в них, м'яко кажучи, не дуже якісні ракети, з дуже поганими системами наведення, і тому вони, може, і закладають туди якусь військову ціль. Але як ми, з самого початку цієї війни ми бачили масу вже прикладів того, як їхні ракети прилітали не туди, куди вони їх поцілювали. І це можна охарактеризувати тільки, міжнародними конвенціями заборонено завдавати удари по цілях, які там знаходяться поряд з цивільними об'єктами, бо це може трапитись якась несподіванка і завдати шкоду цивільному населенню. Те, що ми якраз бачимо нас. Певною мірою росіян можна навіть звинуватити в порушенні права ведення війни і гуманітарного права війни. Зробити це можна на офіційному рівні. Я думаю, що це вже і робиться. Щодо нашої точності, так, ми вчора всі спостерігали, любувалися цими кадрами із окупованого Криму, де знищено базу в Криму. Наталя Гуменюк каже, що підрив логістики ворога – це один з елементів підготовки сил оборони до активних дій. Як ви аналізуєте цей удар і чи повториться він? Я думаю, повториться, бо якщо ми подивимося, взагалі проаналізуємо за останні десь 2 місяці, то ми бачимо регулярні удари українських збройних сил по різноманітних об'єктах ворога в тилу, по логістичних об'єктах, по складах. Зверніть увагу, що на відміну від росіян, наші ракети завжди влучають в ціль. Або якщо вони в ціль не влучають, вони принаймні падають там, де цивільні мешканці не гинуть. Тобто ми воюємо в цьому плані певною мірою, навіть ідеально, можна сказати. І системні удари по логістичних центрах, по складах – це якраз теж один з ознак підготовки нашого контрнаступу для того, щоб завдати ворогу максимальних труднощів, коли вони будуть його відбувати. Наталя Гуменюк каже, що ця бавовна, вона змусить росіян роззосередитися у пошуках безпечнішого місця, а в Криму таке місце ще залишається десь? Важко сказати, бо Крим десь відкритий, він взагалі незручний для оборони. Там теоретично можна в горах обладнати якісь укриття, але ці укриття будуть такі важкі логістичні доступності, що в тому немає сенсу. Тому Крим для військової мети взагалі не має ніякого сенсу. Його і обороняти важко, і щось сховати там важко, і все він відкритий як на ладоні. Якщо будуть знищені, скажімо, логістичні маршрути наземні туди до Криму для російської армії, як довго вони зможуть забезпечувати це себе морем? Це в залежності від того, наскільки в них вистачить ресурсів транспортних кораблів. В історії Чорноморського флоту, російського, радянського, то такі операції вони проводили, але, прямо скажемо, вони були або не дуже успішні, або не дуже масштабні. Тому я маю певні сумніви, що вони дійсно зможуть тривалий час постачати своє угрупування морем,
враховуючи, що, опять же, Збройні Сили України будуть завдавати удари по їхніх судах. І, відповідно, дуже швидко їхній парк транспортних кораблів, які вони використовують, ну, дуже швидко зменшиться. Але от якщо говорити про цей удар по нафтобазі, так, вони кажуть, що це було здійснено із безпілотника. Ми пам'ятаємо ситуацію торік, коли російська армія атакувала наші НПЗ, нафтові бази, були шалені черги, дефіцит і так далі. Тепер ситуація в Криму начебто дзеркальна, повторилася. Чому вони пропускаються таких самих помилок, не зробили жодних висновків і фактично от зібрали в одну базу скільки палива для флоту? Ну, це ж росіяни. Вони завжди живуть в своєму вимірі, в своєму особливому світогляді, де з ними нічого не може трапитись, де всі навколо дурні, а вони одні розумні. Можливо, вони сподівалися на це свою систему протиповітряної оборони, чи її то туди натягнули все, що можна? Я думаю, що їхні професіонали вже розуміють, що їхня ППО, м'яко кажучи, не впорюється з захистом російських кордонів, бо скільки вже було випадків, коли українські безпілотники, там один нещодавно там біля Москви навіть знайшли. Тобто їхня ППО російська хвалена, вона дирява. І їхні, іменно професіонали військові, я думаю, чудово розуміли, що ніякого ППО не врятує, якщо буде якийсь добре спланований удар по цих нафтобазі, як воно і вийшло в результаті. От Володимир Зеленський фактично анонсував наступ на Крим учора в розмові зі скандинавськими журналістами і анонсував його звільнення. Ми згадуємо ці анонси, які були рік тому перед Херсоном, тоді теж Володимир Зеленський анонсував, і не тільки він, довго анонсували, але ударили не там. Зараз ситуація може повторитися, анонсували, а пішли не туди, чи анонсували і підемо туди, бо нас там не чекають, чи, можливо, чим більше таких суперечливих анонсів, тим краще, щоб російські аналітичні центри взагалі не змогли розгадати задуми? Насправді, зараз важко сказати, де саме ми будемо бити. Це от дізнаємось, сподіваюся, вже незабаром. А під час війни сильно довіряти заявам публічним відкритих осіб, це не дуже розумно, бо більшість цих заяв робиться з конкретною метою привернути увагу, відволікти увагу від чогось, заробити якийсь політичний капітал і так далі. Тому тут, знаєте, президент може заявляти що завгодно, але коли аналітики Генштабу спланують напрям удару, де вони будуть вважати, що саме на цій ділянці ми досягнемо максимального результату, який потім відіб'ється вже на всьому, сподіваюся, на всьому в ході війни подальшому, то це може зовсім бути, знаєте, несподіваний напрямок, коли почнеться цей наступ, ми взагалі можемо здивуватись. Типу, як же так? Ніхто про цей напрям не говорив, не казав, завжди казали, що це другорядне, а тут пас ми там розвиваємо контрнаступ, все йде успішно і кращого годі і бажати. Зараз дуже багато і журналістів, і військових експертів гадають і розписують ці можливі напрямки контрнаступу, моделюють ситуацію. І от, здається, ЗСАН вчора публікував ймовірну тактику ЗСУ у спілкуванні з генералами США і Великої Британії. І от один із генералів, здається, його звати Бертон Гордон, полковник, так, він сказав, що українські сили, за його оцінками, зайдуть на 200 миль у тил російської лінії оборони Бліцкригом. В ЗСУ готуються застосувати західну зброю під час контрнаступу у стилі Великого вибуху. І обіцяє цей полковник, він думає так, що це все може бути, цей удар ЗСУ може бути схожий на операцію «Буря в пустелі». Як вам такі оцінки? На «Буря в пустелі» воно навряд чи буде схоже, бо в нас немає панування в повітрі, немає достатньої кількості літаків для того, щоб його завоювати. А «Буря в пустелі» була виграна перш за все завдяки тому, що американська авіація панувала в повітрі. А стосовно того, чи може статися глибокий прорив, так цілком. Якщо буде правильно обрано місце удару, якщо буде в нас організовано добре управління військами, організація бойових дій і зв'язок, якщо будуть в наявності резерви і все необхідне для наступу, то дійсно можна прорвати буде російський фронт і заглибитись, я не знаю, чи на 200 кілометрів, достатньо глибоко в нього увійти.
І також вони кажуть, що основою контрнаступу можуть скласти чи складуть, верніше, танки «Челленджер-2», М1 «Абрамс», «Леопард-2» і бронетранспортери «Бредлі», також артилерійські системи. Як ми розуміємо, F1, як сказав президент, ми не чекаємо, ми почнемо навіть без них. F-16. Ну, тут це взагалі дивна заява, бо «Абрамсів» ми ще не отримали, і по всіх оцінках вони мають прийти вже там десь в кінці року. Челленджери у нас всього 14 одиниць, тому сподіватися, що 14 танків чолять і проведуть контрнаступ, доволі дивно. Ну, найшвидше наступати будуть танки радянських зразків Т-72, різноманітні модернізовані, які ми від поляків отримали, від словаків, ті, які мали свої. От, і ну, вони якраз пристосовані для швидких танкових проривів, згідно радянської доктрини, для того і будували. От, і підтримувати їх будуть бронемашини «Бредлі», «Страйкер», які вже ми отримали від союзників. Тобто ці машини, бронемашини вже є в наявності в Україні. А танки західні, там «Челленджери», «Леопарди», які вже є зараз, то вони швидше будуть використані для блокування російських танкових контратак. Щодо того, наскільки підготовлені наші сили, от цей же ж генерал у цьому тексті для ЗСАН, він каже, що його дуже вразило, як діють українці. Ми можемо мало чому навчити їх. Ми навчили їх користуватися танками і артилерією, але щодо от саме навчання генералів, то вони західних генералів вражають. Тобто він упевнений, що от вищий керівний склад вже у всьому навчений. Ну, якщо це так, це дійсно чудово. Я, на жаль, не можу прокоментувати, бо ну, немає компетенції в цьому питанні, наскільки навчений наш вищий керівний склад. А щодо от ці всі західні чиновники високі, вони кажуть, що Україна все отримає і вже отримала для успішного контрнаступу. У Києві ну не поділяють зовсім цю думку аж так. Але от на ваш погляд, чи не переоцінюють західні військові експерти стан готовності ЗСУ? Ну, насправді, навіть стан готовності ЗСУ ми і зараз його не знаємо, бо абсолютна більшість цієї інформації, вона засекречена. Ми не знаємо ні яка кількість там бригад буде готова взяти в цьому наступі, ні скільки в ній техніки, ні яка саме в них техніка. Ми можемо тільки висувати гіпотези і розмірковувати з цього приводу. Тому зараз це все-таки, знаєте, як кажуть, як бетологія. Добре, давайте обговоримо ще ситуацію на фронті. От, зокрема, в Бахмуті військовий аналітик Олександр Коваленко пише, що завтра там останній дощовий день, ну і потім слід очікувати, як то кажуть, грому іншого. Що там відбувається зараз і як може змінитися ситуація? О, там відбуваються важкі бої, тобто росіяни лізуть вперед, продовжують вагнерівці. Цікаво, що завчора Пригожин оголосив їхні втрати 94 людини. Це ну колосальні втрати за один день для одного підрозділу. Це можна сказати, майже повністю винищене. От там же зеків не лишилося, про яких нас багато хвилюють. Там ще лишилися професіонали, і судячи з наявних даних, їх вже не така вже велика кількість. Бо Пригожин постійно жаліється про те, що немає підтримки, немає снарядів і так далі. Тобто, ми можемо констатувати, що Вагнер під Бахмутом розбитий. Не розбитий, а знищений. Розбитий – це якби ми його розгромили в відкритому бою, знищили, взяли в полон і так далі. А ми їх просто перемололи. Як знаєте, мельниця мила. Отак от вони лізли, ми їх знищили день за днем. Вони просували їх темп просування, там вираховували, десь був 25 метрів на день. От за півроку от вони просувалися. І ці 25 метрів на день вони оплачували колосальними людськими втратами. Тому в цих умовах навіть сам же Пригожин захвилювався, що ПВК Вагнер може в Україні швидко вже зійти на нівець, бо поповнювати людей майже нема ким. Ну і вони там, напевно, ще й сперечаються і набирають у Міноборони свої військові компанії, не дають набирати Вагнеру. Ну, просто Пригожин, наскільки я зрозумів, він дуже не зовсім адекватно себе поводив раніше, знаєте, брав на себе відповідальність, яку не зміг виконати, і робив дуже гучні заяви, які не подобались багатьом в Росії. От і відповідно, останні десь місяці 3-4 ми бачимо певний сплеск
розвитку приватних військових компаній в Росії, вони там зараз з'являються як гриби після дощу, в буквальному сенсі. Тобто вже і комерційні, і вже військові, і вже на фронті, крім Вагнера, воює ще декілька приватних військових компаній, ну, не в Бахмуті, ну, але на інших ділянках фронту. От Американський інститут вивчення війни каже, що ці погрози Пригожина вивести своїх найманців з охопленого тяжкими боями Бахмута на Донеччині може свідчити про його побоювання, що російські позиції біля Бахмута дуже вразливі для українських контратак. Тобто він ще переживає за ті залишки своєї ПВК чи за себе особисто? Я думаю, за себе особисто, звісно, переживає. Тобто інстинкт самозбереження ніхто не скасовував. І він чудово розуміє, що він, наприклад, там місяць тому був в Росії великим героєм, який штурмував Бахмут, але вже завтра його можуть звинуватити в поразках, там, в зраді, в чому завгодно, заарештувати і принести, так би мовити, сакральну жертву. В російській і радянській військовій історії це типовий сценарій, так би мовити. А стосовно російських позицій під Бахмутом, то так, вони дійсно дуже вразливі і, в принципі, ЗСУ може там принести ворогу, ну, достатньо цікаві сюрпризи. От ви, можливо, аналізували їхні пабліки, те, що вони пишуть там після заяв Пригожина, після ударів по Криму. Щось змінюється в російському середовищі? Там майже нічого. Ті, які нас ненавиділи і закликали вбивати українців, вони так само і закликають. От. А ті, хто помірковані, вони зараз мовчать, бо там за будь-яку позицію, яка йде в розріз офіційної пропаганди, то відразу стаття за дискредитацію російської армії. Тобто там зараз в Росії вже, які, знаєте, висловлення власної думки, яке відрізняється від офіційної лінії партії, так би мовити, то це майже неможливо. А як вплине на російський соціум оце от скасування скрепних парадів і так далі? Чи це не матиме великого значення? Та я думаю, не матиме великого значення, бо в телевізорі їм розкажуть, що так і треба, що це потрібно там для перемоги і так далі. Ну, це суспільство, яке керується з телевізора. Вийде якийсь Скабєєва умовно, да, і їм розкаже все, як треба. Як треба розуміти і реагувати в цій ситуації. Вони всі візьмуть під козирьок і скажуть, так, саме так треба, наше мудре керівництво про нас дбає. НАТО не пройде. Ну, сподіватися на те, що ти якось там змусить їх щось домислитись, навряд чи. Це суспільство, воно вже невеликовне, розумієте? Тобто сподіватися, що там щось зміниться, що вони усвідомлять щось, різко вийдуть, почнуть там чи акції протесту, чи якісь там інші моменти там непокори. Це навіть сподіватися не треба. А які, от на вашу думку, справжні причини скасування цих парадів? Те, що не вистачає техніки, чи те, що вони бояться українських безпілотників? Як бачимо, по Криму прилетів безпілотник по базі. В Україні було оголошено, певно, таку акцію про безпілотники на Красній площі. Тобто, і вони тут скасовують свої ці традиційні паради. Переживають, що безпілотники можуть бути в центрі Москви? Бояться безпілотників, бояться терактів. Це дійсно так. Ми, розумієте, якщо станеться щось, ну, якийсь такий теракт умовний, з їхньої точки зору, під час такого параду, це буде великий удар по їхнім пропаганді, по їхнім скрепам. Тим краще убезпечити, щоб не було, знаєте, ніяких проколів. Ну і певною мірою, можливо, і грає роль, що техніки не вистачає. От раніше там вони могли в кожному місці, буквально в там обласному центрі, провести парад, якусь техніку нагнати і так далі. Зараз чимала кількість, скільки в Україні вже більше 10 тисяч одиниць різноманітної військової техніки втратили. Вже на паради сильно техніку не потягаєш. Так, почули вас і дякуємо за те, що долучилися до нашого ефіру, прокоментували ситуацію, своє бачення розповіли. Роман Пономаренко, військовослужбовець, кандидат історичних наук, військовий історик, був в нашому ефірі. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.